Реставраційні роботи Навицького замку, про які вже декілька років ведуться розмови, нарешті розпочнуть цього місяця. Наразі створена робоча група та визначена підрядна організація. На реставрацію виділено 9 мільйонів 255 тисяч. Ці кошти надійдуть до розпорядників 16 липня. З департаментом економіки ми узгодили фінансування, є в повному обсязі і товариство АБК «Графікс». В чолі директора товариства надав нам дорожню карту об'єкта, точніше карту будівництва. Як буде відбуватися будівництво, який період, де початок, де, і коли буде завершення. Як від замовника буде відбуватися технічний нагляд, авторський нагляд за об'єктом, тобто проєктант, який проєктував даний об'єкт, буде відбуватися тут авторський нагляд. Чи відбувається автентичність об'єкту, чи йде правильно все по проєкту. Плюс технічний нагляд буде відбуватися, це чи правильно ведуться роботи, дотримується безпека на даному об'єкті, чи правильні матеріали належної якості. Представники підрядної організації обіцяють, що виконана ними робота та матеріали прослужать щонайменше 10 років. Проте для того, щоб продовжити їх довговічність, через 5 років деревину необхідно повторно обробляти захисними засобами. Можна всю роботу розділити на 3 етапи. Це реставрація і відновлення вежі донжон, реставрація і відновлення малої оборонної вежі і відновлення центрального ядра замку. Основна маса матеріалу – це є камінь, який же ж є і місце, ну, тобто це, який тут на місці є десь грубо 50%. Ну і 50% ми змушені будемо довозити. Останній раз масштабні реставраційні роботи у Навицькому замку проводили ще в 1980-х роках. За 40 років відбулося часткове пошкодження стін, а минулого року через негоду було зруйновано дерев'яний дах донжону. В чому є його цінність? Замок будувався на протязі століть, 12-14 століття, але величезною його цінністю є те, що після 1644 року, коли замок був зруйнований, він залишився на тій стадії, в якій ми зараз його бачимо. То, що зараз будемо ми відновлювати ці покрівлі на донжоні, на барбакані, на замкових вежах, це вже відноситься до періоду, коли Закарпаття входило до складу Чехословацької республіки. З 1923 рік. З 2010 року Навицький замок знаходиться на балансі Кам'янецької сільської ради. Там готові доглядати за територією та зацікавлені у збереженні архітектурної пам'ятки національного значення. Ми зацікавлені в тому, щоб щось робилося, тому функції замовника ще в 2018 році ми передали управлінню культури обласної адміністрації. Тому, власне, сьогоднішня така зустріч, думаю, стане таким серйозним кроком, що нарешті щось зробиться. Пам'ятка національного значення для розвитку села само собою, але це святиня України. Ви розумієте, наша задача її зберегти. Комунальне підприємство села може обслуговувати у плані того, щоб прибрати сміття, покосити і так далі. Навіть якщо це колись буде платний вхід, то ясно, що ці кошти будуть тільки на утримання замку. Будівельні роботи планують завершити до середини грудня 2020 року. Thank you.